Я хочу сказать. Одну секундочку. Я готов сейчас, если члены комитета дадут слово, показать сюжет манипулятивный о годовщине начала военных действий в Донецком аэропорту, подготовленный новостной службой телеканала «Интер». А после этого и телезрители, члены комитета сделают вывод, какие новости готовит телеканал «Интер». Сработала, извините. Столярова была ваша подчиненная. Скажите, пожалуйста. Столярова была ваша подчиненная. Да, моя была. Ваша подчиненная. Вы знали о том, что она. Вы знали о том, какие сюжеты она готовила? Я переписку не читал. Понятно. Те сюжеты, которые выходили в эфир. Мы изучим роль вашего соучастия в работе управления телеканалом. Здесь помру. Предатели есть и среди. Предатели есть и среди граждан Украины. Я уходу из тисни из прута. Понимаете? І розмовляю українською мовою виключно. І я знаю, що таке любити свою батьківщину. А деякі народні депутати не знають, що таке українська мова. Ми знаємо дуже це добре. І ви будете відповідати за все, що ви робите. Але це не шоу. Інформаційна політика. Я перепрошую за емоційність, але мені вже накипіло. Мені дійсно накипіло слухати цей безлад. Об'єднайтеся зрештою, зберіться навколо чогось. Найдіть свою ідею, давайте працювати, піднімати країну. Що ви творите? Ви знайшли за два роки, ви знайшли якусь точку дотику. Ми знайшли точку дотику в комітеті з питань інформаційної політики. Давайте, ви зараз знаходитесь тут. Я перепрошую, що я кричу. Інформаційна політика телеканалу «Інтер». Це інформаційна політика телеканалу «Інтер». Я тут. І його власники. Я не виробляю новини. Якщо у вас є претензії до людей, які... в тому числі отримували контузії на фронті, в тому числі працювали і під час пожежі, в тому числі, які зараз лежать завдяки закликам палити телеканал «Інтер», лежать зараз у лікарні з тяжкими наслідками, з переломом відростків хребця. Якщо вас це не влаштовує, до мене підходили і питали, а чому у вас охрана не побита? Я питаю, а ви хотіли, щоб хтось тут труп якийсь був? Саш, ми засудили те, що там відбувалося. Я розумію, але і ми будемо вимагати розслідування. Для чого ви це робите? Тому щоб сказати, навколо чого ми можемо об'єднатися. Да, об'єднатися навколо того, що в нас є спільна країна, і не треба і шляхом інформаційних маніпуляцій дозволяти собою це. Все, давайте прикриваємо. Прикриваємо. Закриваємо. Закриваємо ці речі і підсумовуємо. Так, досить вже! Я народом України, Вікторія, спокійно. Ні, Антон, вас запросили. Антон. Пане Антоне, скажіть мені українською, я не розумію москальською. Я дуже прошу, у нас немає охорони. Я зараз попрошу охорону.